своїми повноваженнями. За словами Галини Янченко, антикорупційна карта ремонтів допоможе налагодити взаємодію між владою та громадою. Цей інструмент, він сприяє тому, щоб видатки, які здійснюються за рахунок коштів платників податків, був більш прозорим, а влада могла теж краще налагодити співпрацю, взаємодію і комунікацію з громадою. Як громадяни, так і влада міста мають бути зацікавлені в тому, щоб бюджетні кошти витрачалися максимально ефективно, а ремонтні і будівельні роботи в місті вони теж проходили максимально ефективно. Керівник проекту «Антикорупційна карта ремонтів» Юлія Гречка розповіла, що ремонтували у Тернополі впродовж останніх 2 років та скільки грошей використали на ремонтні роботи. За цей період було укладено договорів на суму 943 мільйони гривень. Це приблизно 1500 договорів. Порівнюючи з іншими містами, це багато. Можна сказати, що в місті Тернопіль доволі великі видатки йдуть на ремонтні роботи. 3 найдорожчих ремонтів за цей період, які були проведені в місті. Ви можете побачити, що це реконструкція шляхопроводу через залізничну колію – 169 мільйонів гривень. Це будівництво дощового колектора – 89 мільйонів. І це будівництво міського кладовища по вулиці Бригадна 4-46. Юлія Гречка також розповіла, як користуватися антикорупційною картою ремонтів. Ми відкриваємо Google, вводимо карту ремонтів, буквально перша сторінка – це наш сайт. Ми одразу бачимо, є така кнопочка, називається «Знайди мене на карті». Закриваємо наш тестовий режим. «Знайди мене на карті». Далі ми дивимося, які ремонтні роботи проводилися, яка сума коштів виділялася на ці ремонтні роботи. Якщо, наприклад, ремонт не відбувся, бо відбувся неякісно, людина зразу може зателефонувати в управління і задати якесь питання. Є можливість залишити коментар, написати, наприклад, поганий ремонт або ще щось. Ми ці коментарі обробляємо, ми на ці коментарі реагуємо і даємо відповіді. Учасники проєкту розклеїли інформаційні листівки на будинках, де були проведені ремонти. На оголошенні ми можемо побачити, на ремонт цього будинку за такою-то адресою виділена сума коштів. Далі написано, на які саме ремонтні роботи і коли мали бути здійснені ремонтні роботи – до грудня 2018 року. Далі, якщо ремонтні роботи не виконувалися або сума не відповідає виконаним роботам, це може свідчити про зловживання, звертайтеся до нас. Тут ми можемо взяти телефончик і перейти через смартфон прямо на цей об'єкт на сайті «Антикорупційна карта ремонтів». Люди можуть просто зателефонувати, якщо немає інтернету, якщо це людина похилого віку, або написати нам на емейл, чи перейти написати нам в Фейсбуці в нашу групу. Тобто звернутися всіма можливими способами. Далі наші спеціалісти обробляють протягом 48 годин ці скарги, звернення і перевіряють, чи є дійсно підстави для того, щоб звертатися в правоохоронні органи. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.